В рамках розслідування кримінального провадження, розпочатого за ознаками складу злочину, передбаченого статтею 203 частиною 2 «Заняття гральним бізнесом» Кримінального кодексу України, працівники управління по боротьбі з кіберзлочинністю Одеської області виявили ще один факт надання послуг у цій сфері. При проведении мониторинга социальных интернет-сетей и форумов было установлено, что в одном из гостиничных комплексов областного центра в нарушении закона Украины о запрете игорного бизнеса функционирует подпольное казино. Для перевірки отриманої інформації співробітники міліції спільно з представниками прокуратури області вирушили за вказаною адресою, де провели санкціонований обшук. В момент візиту правоохоронців у клубі знаходилися 10 гравців та 7 осіб із числа персоналу, а також касир-адміністратор, який в цей час якраз здійснював обмін грошей на фішки різних номіналів. Усі присутні були опитані та зізналися в тому, що в приміщенні дійсно мають місце ігри на гроші. В ході обшуку було ізнято 5 столів для ігри в покер, 1 рулетка, более 3000 фишек, денежные средства в сумме 7000 гривен и 6000 долларов, а также черновые записи, касающиеся деятельности игорного заведения. Наразі, за даним фактом, працівники Одеської обласної міліції проводять слідчі дії. Робота спрямована на виявлення та припинення подібних фактів триватиме й надалі.